Перша українською пролунала молитва у храмі в селі Чкалове. Громада понад 4 місяці виборювала право перейти до Православної церкви України. Ми збиралися, збирали збори, збирали підписи. Ми дуже хотіли, щоб наше село приєдналося до Української церкви. Ми, слава Господу, ми це зробили. Аби засвідчити бажання доєднатися до Православної церкви України, парафіяни зібрали понад 500 підписів. Місцеві додають, священнослужитель, який раніше правив в храмі службу, людей не підтримав. Залишився вірний московському патріархату та поїхав із села. Ми останнє время не ходили в церкву. От це як почалося, оце все, що переход, вони не хочуть, він не хотів переходити. Ми так поняли, що він не хоче, тому що він утік. В даний момент він втік, він нікому слова не сказав. Він розвернувся і пішов. Все. Натомість єпархія Православної церкви України такий перехід підтримала. Там пояснюють, московський патріархат є частиною російської пропаганди. Тож від нього радять якнайшвидше переходити до ПЦУ. Двері нашої церкви відкриті, якщо є бажання у священників долучатися до цієї святої справи, ми завжди відкриті до діалогу. Те, що ми сьогодні вкладаємо, те, на що ми сьогодні надихаємо наших людей, вселяємо віру, надію і любов в нашу українську перемогу, від цього залежить. І саме українська церква – це сьогодні є тим наріжним каменем гаранта безпеки, духовної безпеки нашої держави. Слідом за храмом у селі Чкалове про бажання перейти до ПЦУ оголосили ще 2 церкви – у Шевченковому та Мусіївці. У єпархії ж сподіваються, надалі в Православну церкву України об'єднаються всі церкви Нікопольщини. Катерина Нічак, Анна Цилуйко та Ігор Сулко. Новини 11-го каналу.